наступ, що довів кремлівських прихвостнів до істерики. Ну, лиман наш. Наш. Лиман зачищено повністю. Що відбувається? Я не можу об'яснити здачу Красного Лимана. І це лише початок. І сьогодні, і на днях, чекаючи позитивні новини про звільнення наших територій. Не минає дня без гарних новин для українців. Крок за кроком, кілометр за кілометром наші бійці повертають українську землю під жовто-синій стяг. 81-ша бригада спільно з Національною гвардією України звільнили населений пункт Новоселів. За 7 місяців війни ви повинні були зрозуміти, що ми не віддадим вам ні метра нашої землі. 60 тисяч ваших соотечественников успешно удобряют украинский чернозем. И сколько бы еще мяса не пришло в Украину, это уже ничего не изменит. Ямпіль, Новоселівка, Шандриголове, Дробишева, Ставки – це лише частина тих населених пунктів, які наші військові звільнили навколо лимана лише за кілька днів. Темп контрнаступу вражає. Загалом на сході повернули вже понад 9 тисяч квадратних кілометрів території, 500 міст і сіл. І це за місяць. От вони досі не можуть накачати туди, от на Луганщину, достатню кількість резервів, щоб якось стримати наш наступ. Тобто він зараз там триває. Ні для кого вже не новина, що лиман повністю наш. А відповідно відкрилась дорога на Кремінну. Там вже розвивається власне наступ. Тобто абсолютно очевидно, які наступні пункти. Це Кремінна і Сватове. Там окупанти вже на прицілі. Слава Україні! Противник б'є, видимо, по колонам, які намагаються заходити зараз сюди для організації оборони. Тож Луганщина на черзі. ЗСУ впритул наблизилися до окупованого району. В обласній військовій адміністрації звітують, що наші сили оборони повернули контроль над Торським на межі Донецької і Луганської області. Російські військові намагалися втекти шкільним автобусом. Вони кинули все – і техніку, і боєприпаси, які стануть в нагоді нашій армії. Дивись сюди. Бачу там машину? Склад БК в машині. Це дійсно просто важка робота – витісняти ворога із кожного зайнятого населеного пункту. У звільнених містах потроки намагаються налагоджувати життя. Одразу за Збройними силами там починають роботу ДСНСники. Допомагають людям із відновленням критичної інфраструктури – електро- та водопостачання. По Балаклії ми відновили практично вже всі електромережу, водопостачання. Ми зараз проводимо роботу для того, щоб відновити роботу безпосередньо і в інших містах. Можна сказати, що по Ізюму ще є декілька питань, але вже проведена, наприклад, електромережа до водонапірної станції. І будемо зараз продовжувати це робити, щоб відновити і електропостачання, і весь стан. Хоча окупанти цю територію залишили, вона досі смертельно небезпечна, бо замінована. Тільки по деокупованій Харківщині ми вже знешкодили близько 20 тисяч вибухонебезпечних предметів і розмінували територію понад 1000 гектарів. Тому, знову ж таки, ця робота вона буде проводитись і далі. Також працюють наші органи, такі, наприклад, як ДМС, який допомагає людям відновити їхні паспорта. Також відновлюють функції і інші органи, в тому числі там банківські виплати, пенсії починають нараховувати. Вистачає роботи і для правоохоронців. Їхнє завдання – зачистка від колаборантів і росіян, які можуть ховатися. А ще фіксація воєнних злочинів окупантів і збір доказів для міжнародного трибуналу над рашистами. Місцеві радіють поверненню під український контроль. Тримайте оце, діліться тільки всім. Тримай. Слава Україні! Героям слава! З нещодавно звільнених територій створюють евакуаційні коридори. Більшість із тих, хто вирішив поїхати, втратили своє житло. За останні дні вивезли 3000 людей. Для тих, хто все-таки вирішив залишитися, завозять продукти, ліки та засоби гігієни. Ми гріночки готуємо. А поки російська професійна армія тікає, на фронт готується аматорська. Головну свою зброю бійці вже підготували. Здається, флакон з флаконом з основою прийшов. Стоїть на платформі. От теж придрімав немножко. З
Звільнення українських територій відбувається по всіх напрямках. Паралельно зі східним ЗСУ взялися за південний напрямок. Проте просування там складне. Херсонщина – місцевість степова, тож залишатися непоміченим для ворога там важко. Наступ на Херсонщині дуже обтяжений і тим, що саме на цьому напрямку росіяни сконцентрували дуже значні сили. 25 тисяч ворожих солдатів тільки на одному цьому правобережному плацдармі, три лінії оборони. І там, власне, перша лінія оборони прорвана ще на початку вересня, але от зараз працюють над другою, а далі попереду ще третя. Тобто там це йде саме отак от метр за метром. З десяток населених пунктів там звільнили лише за останні кілька діб. Напередодні стало відомо про деокупацію сіл Миролюбівка та Архангельське завдяки воїнам 129-ї бригади Кривого Рогу. Ми готуємо декілька цікавих операцій, які, на жаль, зараз ми не можемо говорити, звичайно, тому що це, скажімо, неправильно і нелогічно з точки зору казати, куди ми будемо атакувати, що ми будемо робити. Але, як бачите, Збройні Сили України роблять все правильно, коли проводять дуже успішні операції. Операція, в тому числі і на Харківщині, показала ефективність маневру Збройних Сил України. З вірою у перемогу. Даніїл Снісар. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдиних новин.